Якщо чесно, кандидат фізико-математичних наук Микола Петрович Піхтер вже давно виріс з рамок роботи вчителя ліцею. До речі, він веде активну педагогічну діяльність як заступник директора словоческої філії Київського політехнічного інституту імені Сікорського, а також як доцент кафедри математичного аналізу та диференційованих рівнянь Національного університету імені Драгоманова. Так що про вищу освіту він знає досить багато, і його відповіді на ці запитання аргументовані і професійні. Навіть незважаючи на такий важкий час для України, молодь не хоче виїжджати з України. І перше в неї питання, все ж таки перемогу вони чекають, і що буде діятися з Україною, і які плани у дорослих, щоб відбудувати таку прекраснішу державу. Тому вони переді мною ставили питання, Микола Петрович, скажіть, будь ласка, чесно. Чи буде вища освіта в Словоті чи чи? Не тільки. Не тільки, а да. Вища, що це буде з освітою, ага, не тільки в Словоті, і в Україні. То, звісно, ці питання, вони болючі, особливо для них. Вони хвилюються за те, чи будуть вони потрібні Україні. Звісно, на ці питання ми маємо чесно дати відповідь. Сам особисто я відповіді не можу дати, тому на цю зустріч були запрошені такі поважні люди, як Володимир Петрович Удовиченко. Ми знаємо, він локомотив таких творчих ідей, і для молоді він багато робить, і робив, і зараз теж. І запрошений був міський голова Юрій Кирилович Помічев, який теж володіє інформацією, що ми зараз робимо, для того, щоб після перемоги, як будемо відбудовувати країну, не тільки мати на увазі матеріально, а як і науково. Тому, а без молоді ми точно це не зробимо. Але ж ви розумієте, що не вся молодь хоче залишатися у Словутичі? Ми мусимо молоді Словутичу допомагати будь-яким позитивним наміром. Якщо дитина навчається в Славутичі і хоче вступати в Київ або інше велике місто, то ми тільки можемо допомогти. Але вища освіта в Славутичі буде, і вона буде переорієнтована на виклики часу. Хай наші діти толкові, розумні, у нас відсоток в Славутичі великий, творчих дітей, розумних, навчаються і отримують першу освіту бакалаврата, де вони хочуть. А ми, як доросла частина суспільства, маємо зробити тут, в Славутичі, такі умови, щоб вони повернулися сюди після бакалаврату і навчалися в магістратурі по багатьом напрямках. І зараз ми над цим працюємо. Перший напрямок – це відкриття в Україні взагалі, зняття з експлуатації атомних установок. Далі – радіоекологія, дозиметрія. Все, що стосується зони відчуження, і не тільки, ми будемо набирати спеціалістів з усієї України. Бо проводячи аналіз у багатьох містах, там, де є діючі атомні електростанції, вони бажають, щоб такий центр вищої освіти був саме в Славутичі. Бо у нас є унікальні можливості і в науковому потенціальному плані, і практичному плані. Мається на увазі площадка Чорнобильська. І зона відчуження, це проходження практики. А це вимагає, скажімо, стандарти вищої освіти магістратури. Як наукової, так і практичної магістратури. Тому у нас тут буде декілька напрямків. Ми плануємо відкрити через рік кафедру. Ми вже ці питання узгоджили з Згоровським Михайлом Захаровичем, ректором КПІ імені Ігоря Сікорського, і в цьому напрямку працюємо. Але ж є питання фінансування, то ми разом з владою Славутича, ми зараз працюємо над тим, щоб нам друзі західні допомогли в цьому питанні. І в цьому питанні вже є деякі
результати. А ще, напевно, вища освіта у Славутичині тільки для славутичан. Якщо у нас буде тут відкрита кафедра зняття заклади атомних установок, то Славутич, він може надати науковий потенціал, приміщення і все необхідне методичне забезпечення. Ми вже в цьому плані наробки зробили, і вони є, програми діючі, затверджені, і все це буде. Але ми ж працюємо на майбутнє. Ми співпрацюємо з НАЕК. Це корпорація, знаєте, відома. Вона буде замовляти. Вона заінтересована спеціалістом. Так, да, спеціалісти. Це і буде діюча хімніця атомстанція, і інші діючі атомні електростанції. І не тільки, і теплові, і багато інших країн європейського рівня. Бо запити є. Ми плануємо, щоб став єдиним центром в такому напрямку. В Славутичі для цього все є. І завдяки таким потужним людям, як Валентин Петрович Удовиченко, Юрій Кирилович Фомичев, Згуровський Михайло Захарович, ректор КПІ Марія Сікорська, ми це в цьому плані робимо. І завдяки нашим друзям Європи і Америки. Я думаю, що ми в цьому плані, головне, щоб була зараз перемога, і після перемоги ось відчуємо, що це все зрушиться з такої точки зору, і буде у нас тут не тільки одна група з підготовки, не тільки з підвищення кваліфікації зазначених спеціальностей, а і з підготовки магістерського рівня. Тому, а якщо це буде замовлений заказ, тому це буде ціленаправлено, буде тут надаватися не тільки бюджетні місця, а і небюджетні, контрактні. Тому, якщо людина захоче обрати такий напрямок, як зняття з експлуатації атомних установок, а він тільки буде у нас. Бо Славутська філія вже написала програму, вона затверджена на Вищій акціонерній комісії КПІ, тому все буде. Головне – перемога. Тримаємося. І ми розуміємо, що і сил треба багато, і тому ми розраховуємо на молоді. Тому зараз сьогодні ми запросили на отакий діалог, що основна сила буде зроблена на наукову молодь, яку ми точно маємо. І це вже показав поганий досвід, але наша молодь виїхала в європейські країни і дуже показала себе з наукової і освітянської сторони. Ось так. Вище освіті у Славутичі буде. Так вважає Микола Піхтар. Але для початку потрібна перемога.